Первые результаты работы комиссии по правовой реформе будут предоставлены через неделю. Об этом заявил Владимир Зеленский в своем видеообращении, комментируя ситуацию вокруг Конституционного суда Украины. Заседание комиссии прошло накануне. На нем были представители парламента, правительства, правоохранителей и международных партнеров Украины. Президент отметил, что Украина нуждается в реальных изменениях судебной системы, и этот процесс будет максимально открытым с привлечением общественности. Поки що ми загасили пожежу, але сірники залишились в руках вредителей у мантіях. Тому вчора у нас відбулось засідання комісії з правової реформи. Всі ми працюємо над комплексними рішеннями для відновлення довіри до всієї судової системи загалом та перезапуску Конституційного суду, зокрема. Сьогодні, згідно деяких досліджень, рівень довіри українців до суду лише трішки краще, ніж рівень їх довіри до каналу Russia Today. Це треба змінювати, а особливо, коли ми кажемо про суддів Конституційного суду.